розпочинає для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталі Якобсон ми починаємо денний випуск новин. В Україні з'явився новий конституційний орган – Вища Рада правосуддя. Відповідний закон підписав президент України Петро Порошенко. Підписання відбулось під час зустрічі президента з головою Вищої ради юстиції Ігорем Бенедесюком та заступником глави адміністрації президента Олексієм Філатовим. Президент підкреслив, що створення нового конституційного органу Вищої ради правосуддя є одним з важливих складових судової реформи. З'явився новий конституційний орган Вищої ради правосуддя. Орган, який прибирає політичну складову судові гілки влади. Новостворений орган Вища рада правосуддя повністю прибирає Верховну раду з механізму, а саме призначення, переведення, надання згоди на притягнення до відповідальності, звільнення чи арешт суддів. Це рішучі дії по забезпеченню ключового права українських громадян. Право на справедливість, право на справедливий суд. Також глава держави подякував Верховній раді, що дослухались до його пропозиції стосовно законопроекту. Не тільки підтримала цей законопроект, а й прийняла його в ті терміни, які дозволяють нам сьогодні, в 2017 році, щоб Вища рада правосуддя повноцінно запрацювала. Також Петро Порошенко підписав закон про внесення змін до бюджетного кодексу, які, зокрема, врегулюють питання фінансування цього органу. Нагадаємо, що документ про Вищу раду правосуддя був ухвалений Верховною Радою України 21 грудня минулого року. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. Бойовики на сході України продовжують вести вогонь по українських позиціях, не дотримуючись жодних мінських домовленостей. Так, минулої доби російсько-окупаційні війська обстрілювали українські позиції на усіх напрямках. Загалом на Донбасі протягом доби відбулось 32 обстріли. Зі 120-міліметрових мінометів та озброєння БМП обстріляли Широкине. З 82-міліметрових мінометів – Широкине та Водяне. З гранатометів і стрілецької зброї – Павлопіль, Широкине, Мар'їнко, Гнутове та Лебединське. По Гнутовому вогонь вів і снайпер. Біля Талаківки бойовики вели вогонь з протитанкових ракетних комплексів. На Луганському напрямку російсько-окупаційні війська обстріляли Новозванівку, Лобачеве і Станицю Луганську із гранатометів і стрілецької зброї. На Донецькому під ворожими кулями опинилися Луганське, Північне, Авдіївка, Троїцьке і Зайце. Нагадаємо, що 2 січня внаслідок порушення правил поводження зі зброєю в одній з військових частин у зоні проведення антитерористичної операції поблизу Мар'їнки загинули 2 військовослужбовці. Ще 2 отримали поранення. З новорічними побажаннями до жителів тимчасово окупованих територій звернулися ті, хто боронять нашу країну на Сході. Тож далі пряма мова. В новому році хочу побажати вам, щоб настав той час, коли у Луганську та Донецьку знову сміятимуться діти по-справжньому, без страху, не озираючись, не думаючи про війну. Коли у Луганську бабцю за те, що вона любить Шевченка і свою батьківщину, не цькуватимуть ті, хто навіть не читав «Кобзаря» чи «Сон». Багато людей з окупованої території розповідають про свої сни. Нещодавно дівчина з Криму написала, що їй наснилося, як вулиці Севастополя ряснили синьо-жовтими прапорами, і люди були такими, як до війни. Усміхненими, веселими, дружніми, відвертими. Тож бажаю вам, щоб сни, які дають вам надію, збувалися. Це буде набагато швидше, якщо ви будете себе берегти. Не виказуйте ворогу свої думки, бо ви нам потрібні більше, ніж можете собі уявити. Бути патріотами, де зараз знаходитесь ви, набагато важче, ніж знаходитись у Львові, Харкові чи Києві. Просто будьте і вірте, що не за горами той час, коли на Донбас-арені та в Сімферополі перед грою наших команд знову лунатиме гімн України. Просто будьте. Бережіть себе, бо без вас не буде України. Не звертайте уваги на зрадників і лицемірів, котрі заявляють, що Донбас потрібно віддати. Чи не саме вони кричали про єдину Україну щороки зо два тому? Наша історія завжди потерпала від зрадників. На жаль, не менше їх і сьогодні. Тут, на передовій, багато хлопців з Донецька та Луганська. Вони захищають Україну і теж хочуть повернутися в свої домівки. Тож перемога рано чи пізно все одно буде за нами. Бережіть себе. Після ночі завжди настає день. Чомусь так сталося, що ця ніч, де сили і пітьми продовжують вести свою чорну справу, сильно затягнулася. Але я вірю в те, що зійде сонце і світло переможе. З Новим роком вас! Бережіть себе! Нам ще разом розбудовувати Україну!
А ось для миколаївців з 2017 року підвищиться квартирна плата, тарифи на комунальні послуги вже в січні збільшаться майже у 2 рази. Рішення обґрунтоване низкою причин, куди включено і збільшення мінімальної заробітної плати, подорожчання комунальних витрат на власні потреби підприємства, послуги контрагентів. Наприклад, деякі житлово-експлуатаційні контори в розклеєних на будинках листівках казали, що тариф тепер становитиме 2 гривні 50 копійок за квадратний метр, при тому, що раніше ця сума трималася на позначці 1 гривня 24 копійки за квадратний метр. Рішення було прийнято виконавчим комітетом Миколаївської міської ради, хоча на сесії переважна кількість депутатів проголосували за рішення не підвищувати тарифи. Тарифи встановлюються на затверджений рішенням комітету мінімальний перелік послуг, а саме прибирання прибудинкової території, вивезення твердих побутових відходів, технічне обслуговування ліфтів та систем диспетчеризації, внутрішньобудинкових систем, поточний ремонт конструктивних елементів і внутрішньобудинкових мереж, обслуговування димовентиляційних каналів, освітлення місць загального користування, енергопостачання ліфтів. Необхідність зміни тарифів обумовлена зростанням складових витрат, збільшення мінімальної заробітної плати. Значно зросли і комунальні витрати, послуги електропостачання, водопостачання і водовідведення підприємств контрагентів, банківські і поштові послуги. Рішення вступить в дію з 15 січня 2017 року. Тож у порівнянні з минулим роком квартирна плата для миколаївців становитиме 3 273 гривні. Олена Спірюгова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві тривають рейди, під час яких вилучають небезпечні іграшки відносно реалізаторів, які без відповідних документів продають піротехнічні засоби. Дільничні інспектори склали адміністративні протоколи та вилучили понад 5 тисяч петард і фейерверків. Так, співробітниками управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Миколаївській області спільно із працівниками патрульної поліції було задокументовано порушення правил торгівлі піротехнічними засобами в Інгульському районі. Санкція статті, за якою вилучено товари, передбачає накладання штрафу від 35 до 60 неоподаткованих мінімумів доходів громадян із конфіскацією піротехніки. Також правоохоронці вилучили понад 5 тисяч одиниць піротехнічної продукції на суму близько 100 тисяч гривень. Задокументовано 4 факти порушення правил торгівлі піротехнічними засобами в Інгульському районі міста Миколаєва. Відносно всіх реалізаторів було складено адміністративний протокол за статтею 195 прим. 6 Кодексу України про адміністративне правопорушення, порушення правил зберігання, торгівлі. Адміністративні матеріали направлені до суду для прийняття законного рішення. Правоохоронці звертаються до громадян із застереженнями. Купувати піротехнічні вироби потрібно тільки в спеціалізованих магазинах. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на Соборній площі для городян в святкові дні виконував музичні номери квартет «Дідів Морозів». Що саме грали, знають наші журналісти. У репертуарі незвичних музикантів – старі хіти вітчизняної естради. Діди Морози порадували містян своїм живим виступом. Чимало охочих знімали на відео та фотографувалися з казковими персонажами. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. До Миколаєва прибув Віфлеємський вогонь, що розгорівся на місці народження Ісуса Христа. Чудодійний вогонь миколаївцям привезли члени Національної скаутської організації України «Пласт». Лампадку вони передали митрополиту Миколаївському і Богоявленському Володимиру після завершення святкової літургії в кафедральному соборі Каспарівської ікони Божої Матері. Після святкових настанов всі прочани змогли запалити свічу з вогнем миру і віднести обережно, щоб не згасла, до себе додому. За традицією, Віфлеємський вогонь миру підтримують у храмах до 19 січня хрещення. І новорічні та різдвяні свята – час для колядок. Звучать вони не тільки в українських містах. Українці заколядували у Лісабоні. Як повідомляє Асоціація українців у Португалії, на центральній площі Лісабон-Росіо заспівав хор церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Колядники привернули увагу мешканців португальської столиці. Люди слухали, фільмували на телефон, жоден із глядачів не залишився байдужим. Та як можна пройти повз такого співу? Ми радуйся, за Ісуса, син Божий!
це всі новини, про які ми встигаємо повідомити вам на даний час. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу, і ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області. Про них я розповім вже о 19:00. Лишайтеся з нами, не перемикайтеся, вдалого продовження цього дня.